Мої вітання у студії Ксенія Стужук, і це проект «Культура діалогу». В Україні з кожним роком збільшується кількість онкопацієнтів. І все ж, незважаючи на це, мені здається, що у інформаційному полі існує певна прірва з цієї теми, особливо з приводу емоційної підтримки. Про це та багато інше ми поговоримо сьогодні напередодні Всесвітнього дня боротьби проти раку разом з нашою гостею Інесою Матюшенко, головою громадської організації «Cancel Air» з надання інформаційної та емоційної підтримки для онкоодужуючих, а також співорганізаторкою другого форуму онкопацієнтів. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, розпочнемо з цієї теми, що 4 лютого – Всесвітній день боротьби проти раку, і відбудеться другий форум онкопацієнтів. Розкажіть взагалі, що це за форум і чим він відрізняється від першого форуму? Дякую. Перший форум ми організовували минулого року, також він був присвячений Всесвітньому дню боротьби з онкологічними захворюваннями. І метою першого форуму було об'єднати онкопацієнтів, їх близьких, друзів, лікарів, реабілітологів, психологів, створити певну таку платформу для їх підтримки і комунікації. Також ми на цьому форумі ділилися власними історіями, онкопацієнти також розповідали, як вони пройшли лікування, як вони вийшли в ремісію, тобто був ще такий і надихаючий аспект. Для онкопацієнтів це дуже важливо. І так само і почути позитивні історії важливо і для їх родичів. Другий форум ми вже більш розширили, зробили його на більшу аудиторію. І тут піднімаємо більш глобальніші теми. Взагалі, головною темою форуму другого онкопацієнтів – це є cancer policy. Тобто, це національна стратегія боротьби проти онкологічних захворювань. Яким чином взагалі відбувається ця стратегія і що це означає cancer policy? Наскільки вона може прижитися в Україні? На мою думку, таку суб'єктивну, я вважаю, що cancer policy має бути, власне кажучи, у кожній розвинутій країні. Тому що cancer policy важливе для мене, наприклад, як для колишнього онкопацієнта, те, що я знаю, що для людей точно буде певний алгоритм дій. Тобто буде проводитися профілактика онкологічних захворювань, буде розроблені, будуть скринінгові програми, у людей буде доступ до препаратів, буде розроблена реабілітація, як психологічна, так і фізіологічна. І також дуже важливо, щоб була розроблена якісна паліативна програма. Ну і зараз хочеться все по поличкам розкласти і торкнутися потрошку тих питань, які ви, в принципі, щойно назвали. І давайте розпочнемо з емоційної допомоги. Тому що психосоматика, вона, в принципі, допомагає і видуженню, так? Не можна і це відкидати. Перше, що насправді як каже доказова медицина, і проводилися клінічні дослідження, в яких приймали участь дуже багато людей. Тобто є, наприклад, дуже велике британське дослідження, в якому прийняли участь 106 тисяч жінок з раком грудей. І воно доводить те, що онкологія не є психосоматичною хворобою. Тобто емоції, якісь погані, Стреси. Так, стреси, емоції, якісь погані події, які можуть траплятися в людині. Це все перевіряли на протязі багатьох років. І все ж таки онкопсихологи, вчені прийшли до висновку, що онкологія не є психосоматичною хворобою. І про це дуже важливо говорити, тому що у нас, наприклад, громадська організація, яка, власне, займається підтримкою онкопацієнтів. І от саме оця ідея того, що онкологія є психосоматикою, вона дуже шкодить онкопацієнтам. Тому що, насправді, це таке нав'язування суспільством людині з онкологією, те, що вона сама винна в своїй хворобі. Тому що дуже часто ми от проводили, наприклад, опитування, і 80% людей відповіли, що їм близькі і родичі казали, що у них виникло онкологічне захворювання за гріхи, за, я не знаю, поганий характер.
Тобто це є дуже великою проблемою. І це такі, як я вважаю, що це трохи в нашому суспільстві є таке міфічне мислення, і люди, ті, які не розуміють певних процесів, є така от, як вони виходять з цієї ситуації, вони починають придумувати так, як вони це розуміють. Тобто дуже важливо, моя особиста позиція, те, що я довіряю тільки доказовій медицині, і тому це моя така позиція. Якщо говорити саме про емоційну підтримку онкохворих з позиції родичів, як правильно це робити, на вашу думку? Найперше, це те, що не треба закриватися, тому що дуже часто, коли близька людина хворіє, оточуючим дуже складно підібрати правильні слова. Часто близькі бояться онкопацієнтів, бояться якось щось сказати неправильно, бояться роздратувати, і вони від них відгороджуються. Це дуже погано, тому що коли ти потрапляєш в таку ситуацію, хочеться навколо себе зібрати якомога більше рідних, близьких людей, щоб вони підтримали. Хочеться бути людиною, ти розумієш, що ти комусь потрібен, що твоє життя, воно цінне для твоїх близьких. І тому дуже погано закриватися від людини. Я вважаю, що тут немає якогось такого єдиного шляху, тому що всі ми різні, всі по-різному сприймають цей діагноз, всі по-різному до цього відносяться. Хтось рветься в бій і каже, там, я зараз все це переможу, зараз швиденько пройду лікування, і все буде в мене класно, і позитивний такий от бойовий настрій, він дуже класний. Але буває таке, що у людини інша реакція, що... така песимістична і негативна, але це теж... Що робити в таких випадках? Так, це теж нормально, але тут дуже важливо от якраз підтримка оточуючих, і щоб оточуючих, якщо людина на певний там проміжок часу не вірить в себе, дуже важливо, щоб в тебе вірили інші. Тоді це дуже сильно надихає, я по собі знаю. Якщо говорити про допомогу онкопсихологів, чи таких взагалі багато в нашій країні, багато саме досвідчених, так? І як людині допомогти, до прикладу, звернутися? Тому що не всі хворі, до прикладу, хочуть звернутися до психологів, так? Для них це ні, наприклад, не піду. Так. Як переступити цей бар'єр? Ну, насправді, просто у нас також немає такої, як культури звернення до психологів в цілому. Дійсно, є такий стереотип, що там до психологів ходять тільки люди, в яких там якісь дуже там страшні психологічні проблеми. Але насправді я вважаю, що психолог хоч певні періоди життя потрібен кожному з нас. І тому щодо онкопсихологів, тут теж є така грань, тому що не завжди розумієш, чи ця людина дійсно онкопсихолог, тому що це така дуже вузька спеціалізація. І насправді в Україні не так багато онкопсихологів. На щастя, зараз нещодавно з'явилася Українська асоціація онкопсихологів України. Вибачте за тавтологію. І там є дуже класні спеціалісти, вони, як можна вступити в цю організацію, вони надають якісну інформацію, можна проходити там навчання. І от цим спеціалістам я довіряю. Взагалі, я знаю, що при деяких лікувальних закладах, де лікуються онкопацієнти, є онкопсихологи на місці безкоштовні, але у них дуже великий обсяг людей, і вони не справляються з цим. Тобто онкопсихологів дійсно нам не вистачає. Все ж таки, якщо повернутися до запитання, якщо людина не хоче звертатися, але, до прикладу, там родичі хочуть допомогти, так, і радять звернутися, людина не хоче. Що в таких випадках робити? Я би сказала, знаєте, насправді є, наприклад, за кордоном у протокол лікування онкології входить психолог. Тобто, я думаю, що класно сказати людині, що це нормально. Тобто, звернутися до психолога – це норма. Тому що психолог, наприклад, дає певний алгоритм дії, як прийняти діагноз. Він дає дуже практичні штуки, які допомагають дуже швидко зібратися і все ж налаштуватися на лікування. І я вважаю, що це дуже така важлива частина лікування.
Як я згадувала на початку, що в Україні, незважаючи на те, що збільшується кількість онкохворих, все ж таки є отаке поле інформації, якої мало, в принципі, так? І інформація йде, в принципі, через інтернет-мережі, так? Через знайомих, там, через соцмережі. Але в тих же соцмережах є і булінг, так, онкохворих. Що це, як з цим боротися? Так, насправді трошки скажу саме про інформацію. Але насправді мені здається, що зараз іде вже прогрес. Тому що коли я гуглила років там три тому онкологія, рак, мені одразу видавалися статті про лікування соду альтернативними методами і всяка різна маячня. Але зараз, в принципі, хоча б видає рекламу там клінік. Тобто це вже, ну, людина хоча б дивиться, що там є якесь певне лікування, і вже потім її веде на ці сторінки про альтернативну медицину. Добре, що хоч не в перших рядах. А щодо булінгу, це, я думаю, тому що у нас дуже таке, дуже багато стереотипів навколо онкології і навколо онкопацієнтів. Ну, мені здається, що це така хвороба найбільш така міфізована. Які міфи? Назвіть кілька з них. Міфи, це перше, що це, що рак – це психосоматика, що він дається за образи, за гріхи, за поганий характер, за незадоволеність життям, що рак – це хвороба людей, які опустили крила. Як на мене, навіть оці стереотипи – це такі, як певний булінг вже, тому що виходить так, що це така, знаєте, є теорія справедливого світу. Тобто всі погані люди хворіють раком, а хороші люди раком не хворіють. І от насправді одна з причин, чому онкопацієнти не розповідають про свою хворобу, бояться в суспільстві або навіть на роботі відкритися. Тому що перше, що подумають, ну, що ти якийсь там, що ти грішник, що ти погана людина, що ти постійно на всіх ображаєшся. І це вже перший такий дзвіночок булінгу, я вважаю. А ще є стереотипи про те, що рак лікується альтернативними методами лікування, що це там содою, грибами, якимись травичками і так далі. Що є такий стереотип, що там треба відмовлятися від хіміотерапії, від операції, тому що людина це не переживе. Так, дійсно, лікування, воно важке, воно може бути довготривале і воно, скажімо, малоприємне. Але я дуже знаю багато випадків, особисто я пролікувалася доказовою медициною, якби я відмовилась 5 років тому від доказової медицини, я б вже тут не сиділа. Тому це дуже така, тут є тонка грань, і така інформація може коштувати комусь життя. Якщо говорити саме булінг в соцмережах, це про те, що людина, коли хвора, там не може класно виглядати, і хтось пише якісь коментарі, так, наприклад, під постом, що це фейк, так, коли людина збирає гроші, до прикладу, на лікування, так, але ж, треба розуміти, що людина може хворіти і виглядати гарно, вона не буде там виставляти своє фото. Кожен хоче виглядати гарно. Знаєте, так? Насправді, коли ти лікуєшся від онкології, я вважаю, що герої ті, хто хоче і може виглядати гарно. Тому що знайти в собі сили і там на жінці там нафарбуватися і вдягнути сукню, або там нафарбувати губи червоною помадою, це коли ти себе погано почуваєш, це не так вже й легко насправді. І тому це така саме для багатьох може бути така, як психологічна така підтримка і мотивація, те, що ти от гарно виглядаєш. А інші люди можуть це сприймати як виклик якийсь, як фейк, як те, що ти не можеш гарно виглядати. Я спілкуюсь з дуже великою кількістю молодих дівчат, які зараз лікуються від онкології. І я бачу ці коментарі про те, що там онкохворі собі не роблять брови. Але насправді є просто по всій Україні дуже багато проєктів, де візажисти, вони безкоштовно роблять ці, знаєте, є пудрові брови, тобто так, щоб дівчина хоч себе якось більш впевненіше почувала. І я це знаю, все робиться безкоштовно, а люди, Нещодавно був крутий челендж, і багато зірок брали в ньому участь, коли віддавали своє волосся на перуки. Share, так, я їх знаю. Так, і ще такою мотивуючою річчю, я думаю, на форумі це буде, і було на першому форумі, це мотивуючі історії. Так. Історії, коли людина пройшла через найскладніше, і все добре. Так, поділіться такими історіями з нашими глядачами.
Ось, наприклад, у нас буде спікеркою, однією з спікерок зі своєю мотивуючою історією, це буде Вікторія Костецька. Вона повністю, вона вилікувалась від раку молочної залози, вона пройшла лікування, все в неї добре. Вона отримала, зараз, точніше, вона навчається у університеті Шевченка, вона хоче бути психологом, саме онкопсихологом. Вона зараз дуже активно бере участь у... Є такий проєкт, який називається «Консультування рівний рівному». Це коли професійні психологи навчають колишніх онкопацієнтів, як правильно спілкуватися з людьми, яким тільки поставили діагноз. Це дуже класний проєкт, його робить громадська організація «Soul Sisters», наші колеги, співзасновники, співорганізатори форуму. Така історія. Я знаю дівчину, якій 8 років тому, їй дуже давали дуже маленькі шанси на життя. Це Таша Шапіро, вона була, коли їй поставили діагноз лімфома Ходжкіна, вона на той момент була вагітна. Їй всі лікарі казали, щоб вона робила аборт. Але вона дуже хотіла народити цю дитинку, і вона прийшла, народила, вона пройшла важке лікування, вона вижила. Зараз її дитині Нікі вже 8 років. Дуже, дуже люблю цю дівчинку, дуже люблю цю сім'ю. І таких історій насправді тисячі. І просто ми про них не знаємо, тому що в нас в суспільстві в цілому не прийнято говорити, ну, про онкологію. Тобто у нас, можливо, там сусідка, колега перемогла рак, а ми можемо про це навіть і не знати. Тому що от саме через ці стереотипи, через міфи люди закриваються, люди бояться, їм соромно казати, що в них була чи є онкологія. Тому дуже важливо інформувати про це суспільство. На вашу думку, тобто саме інформація допоможе подолати, так? Оце суспільне ставлення до проблеми раку. Так, я вважаю, що... ми маємо всі разом заповнювати інформаційний простір якісною інформацією про онкологію. Тоді просто чим більше у нас обізнаних людей, тим у нас буде, я думаю, краще в суспільстві. Якщо повернутися до теми другого форуму онкопацієнтів, як це буде відбуватися? Хто туди може завітати? Ми будемо раді усім нашим гостям. Вхід безкоштовний, потрібно тільки заповнити реєстраційну форму або зареєструватися на вході. Дуже важливо, щоб, ну, тобто ця інформація буде цікава онкопацієнтам, їх родичам і в цілому людям, яким цікава інформація правильна, якісна про онкологію і які хочуть знати, що чекає Україну в майбутньому. Як буде виконуватися цей план боротьби з онкологічними захворюваннями. Тобто абсолютно вільно зареєструвавшися перед цим безкоштовно, я так розумію, можна буде потрапити на форум і, власне, поспілкуватися із лікарями, і з громадськими діячами. Чи будуть там якісь певні підтеми? Там, до речі, ще буде ярмарка ініціатив на протязі всього форуму. Буде представлено 11 організацій громадських і благодійних фондів, які допомагають дорослим онкопацієнтам. Це і... паліативна допомога, це і емоційна, і інформаційна підтримка. Тому на цьому заході можна познайомитися з усіми, власне, громадськими діячами в сфері онкології. Ну, не з усіма, але з багатьма. Чому важливо на форум прийти людям, які не стикалися з цією проблемою? Це не родичі онкохворих, а просто люди, можна сказати, які ще не знають нічого про цю проблему, так? Чому для них важливо туди потрапити? І чи важливо? Я думаю, що важливо, тому що ця якісна інформація, ну, на мою таку суб'єктивну думку, так як мені це дуже болить, але я вважаю, що така базова інформація має бути мало не в школі надаватися, тому що, по-перше, інформація може зберегти життя, тому що, ну, на жаль, кожна там шоста людина може стикнутися із онкологічним захворюванням. У багатьох людей були такі ситуації в житті. І тому я вважаю, що коли ти проінформований, значить ти озброєний. Розкажіть більше про раннє діагностування і про скринінги, про які, ну, дуже часто можна прочитати в інтернеті. Як часто треба робити дослідження, до прикладу, зараз у здорової людини, щоб уберегти себе? Є певні скринінгові плани, вони
Вони градуються, скажімо так, за статтю. Тобто у жінок є певні свої планові скринінги. Це пап-тест і відвідування гінеколога, це мамографія або УЗІ грудей в першу чергу. Це після 50 років рекомендують і жінкам, і чоловікам робити колоноскопію обов'язково. Чоловікам є спеціальний тест щодо, ну, щодо діагностики раку простати. Він, здається, якщо я не помиляюсь, називається PSI. Це вже можна дізнатися буде у лікаря. Але я думаю, що можна, наприклад, звернутися до свого сімейного лікаря, запитати, наприклад, там, в моєму віці, які скринінгові тести я маю пройти. І сімейний лікар має направити. Ще дуже важливе запитання – це про безкоштовні ліки. Тому що от у вересні минулого року там був величезний скандал з Інститутом раку, що ніби продавали безкоштовні ліки, які мали бути безкоштовними онкопацієнтам. Як взагалі пацієнтам знати, що ці ліки мають бути безкоштовні, що їх не треба купувати? Є, до речі, дуже якісний сайт, він називається «Є-ліки». На цьому сайті є перелік усіх лікарень в Україні, не тільки в Києві. І там є перелік препаратів, які закуплені за державний кошт. Можна зайти на цей сайт, знайти свою лікарню і подивитися, якщо людина знає, який в неї там протокол лікування, подивитися, що закуплено за державний кошт. Якщо на сайті цей препарат є, він є в наявності, можна підійти до лікуючого лікаря і, ну, запитати про наявність цього препарата. Якщо лікар каже, що його немає в наявності, можна зателефонувати на гарячу лінію цього сайту «Є ліки», і він чудово з'явиться в цьому списку. Ну, там можуть бути такі моменти, що там не встигли внести, але це дуже рідко. Тому є дуже класний оцей прозорий сайт, яким можна користуватися. Ми сьогодні також згадували, що важливою темою форуму буде cancer policy, одна з головних тем. З якої країни варто брати приклад і з ким співпрацюєте? Адже, ну, я думаю, що у інших країнах Європи це вже більш популярним є такі форуми, так, і вони частіше проводяться. Ну, от ми запросили спікера, який буде із прямим включенням у нас на форумі. Це Іві Цабіліна. Він полісімейкер із Хорватії, і от вони дуже активно і якісно імплементують оцей cancer policy план у себе в країні, тому ми якби дивимося, слідкуємо за їх досвідом, скажімо так. А якщо говорити про онкопацієнтів, то хто такі свідомі онкопацієнти? Дуже важливо бути свідомим онкопацієнтом, скажу на своєму досвіді. Я захворіла на онкологію, у мене була лімфома Ходжкіна, четверта стадія, у 2014 році. Я прочитала просто в інтернеті про свій діагноз, там зрозуміла, що лімфома – це нібито не так страшно, вона лікується. Я молода, мені 24 роки, я про це не думаю, я довіряю повністю себе лікарю, хожу на хіміотерапію, як мені по графіку потрібно і все. Потім після лікування я проходжу діагностику контрольну, ну, мені кажуть, що ти здорова, все в тебе добре, живи своїм життям. Через півроку я собі оформлювала групу інвалідності і виявилось, що в мене рецидив. Коли я зрозуміла, що в мене рецидив, я зрозуміла, що я маю розібратися максимально в тих протоколах лікування, які в мене були, яке в мене лікування буде, що на мене чекає зараз. От другий раз я вже максимально включилась в цей процес. І я не кажу, що не потрібно довіряти своєму лікарю, але на той момент виявилося, що мене лікували для протоколом для не ходжкінських лімфом, а в мене була ходжкінська лімфома. Тому тут я вважаю, що пацієнт і лікар, по-перше, мають бути такою однією командою, і пацієнт має знати про свою хворобу максимум. Я не кажу, що потрібно там закінчувати медичний якийсь заклад і ставати самому медиком, але потрібно цікавитись своїм лікуванням, тому що є така дуже класна фраза, ми
не маємо права делегувати своє життя комусь іншому. Делегувати своє життя ні лікарю, ні своєму родичу. Тобто ми, в першу чергу, самі маємо бути зацікавлені в своєму одужанні і брати відповідальність на себе, не перекладати її на когось іншого. Тому це такий, я вважаю, здоровий підхід. Але я розумію, що він, можливо, не усім підходить, тому що там молодій людині, по-перше, ці протоколи і інформація, вона вся англомовна. І я розумію, що більш старшій людині важко буде розбиратися в цих всіх нюансах, але тоді, можливо, можна довіритись комусь із близьким. Але все ж таки бути от таким обізнаним онкопацієнтом, цікавитися, що буде далі після лікування, які можуть бути ускладнення, який має бути моніторинг, як часто перевірятися. Тобто потрібно берегти себе і, як сказати, моніторити своє здоров'я. А як на вашому особистому досвіді, ну, я не можу сказати правильно, але, ну, можливо, вірно так, вибрати лікаря? Як зрозуміти, чи лікар йде у, ну, правильному напрямку? Ви вже сказали, що це перевірка, так? Так. Чи за тією програмою лікують? А ще які якості, в принципі, навіть спілкування? Є, знаєте, по-перше, навіть онкологи самі кажуть, що це ця така, ну, якби, така методика, чи як правильно назвати, є такий термін, як second opinion, і ця штука пішла якраз від онкології, тобто потрібно проконсультуватися у одного лікаря і проконсультуватися з ще одним лікарем по такому ж профілю. Тобто це має бути, наприклад, якщо це рак грудей, то це має бути онколог-мамолог і, наприклад, ще один онколог-мамолог. І просто мають думки збігатися. Ну, тобто, щоб дізнатися, щоб впевнитися, що це правильний протокол, у двох різних лікарів мають бути однакові призначення. А якщо думки різні? Шукати третю, щоб вони все одно дві співпадали. І ще дуже важливо перевірити два рази аналізи лабораторні, тобто гістологію, наприклад. Тому що також це є просто така, не значить, що погана лабораторія, може бути такий от людський фактор. І просто перевірити діагноз у двох лабораторіях. Це така нормальна практика, second opinion, в цьому немає нічого страшного, це не про недовіру лікарю. Це просто для того, щоб впевнитися, що ти дійсно йдеш в правильному шляху. Інесо, дякую вам за розмову. Залишається нагадати, що ми сьогодні говорили про те, що 4 лютого, Всесвітній день боротьби проти раку, говорили про емоційну підтримку онкохворих та й взагалі про проблеми, з якими стикаються онкохворі. Я думаю, це буде дуже корисно для всіх глядачів, незважаючи на те, стикнулися вони з цією проблемою чи ні. Дякую вам щиро за розмову. Нагадую, що з вами також у студії була ведуча Ксенія Стужук. Це проєкт «Культура діалогу», і ми побачимося обов'язково.